Жирні кислоти NowFoods Омега-3. В упаковці 200 желатинових капсул по 1000 мг. До складу входить риб'ячий жир або омега-3. Це незамінні поліненасичені жирні кислоти, які впливають на безліч функцій у людському організмі. Риб'ячий жир розширює кровоносні судини, покращує приплив крові до органів і тканин і запобігає виникненню артеріальної гіпертензії. Це позитивно впливає на роботу серця і запобігає виникненню аритмії, зменшує ризик виникнення атеросклерозу, ішемічної хвороби серця, інфаркту міокарда, інсульту. Капсули підходять як для жінок, так і для чоловіків від 18 років. Слід приймати по дві капсули 2 рази на день під час їжі. Виготовлено у США.